Сьогодні, 12 квітня, в Мукачеві з мосту, що на вулиці Томаша Масарика, стрибнув чоловік. Сталося це близько 12 години 30 хвилин. Його доставили до відділення Мукачевської ЦРЛ. Стан 35-річного чоловіка важкий. У нього численні травми. Черепно-мозкова травма, травма хребта. Крім того, у чоловіка розрив селезінки. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Встановили, що з мосту стрибнув місцевий житель Мукачева, 82-го року народження. Внаслідок падіння Мукачеві отримав важкі травми та доставлений до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Поліція наразі встановлює всі обставини даного інциденту, відомості відповідним чином зареєстровані та вирішується питання щодо правової кваліфікації даної події. Лікарі борються за життя мукачівця, але поки прогнози невтішні. Поступив чоловік у лікарню ще при свідомості. Знаходиться він в реанімації, його оперують. Що стало причиною спроби самогубства, наразі невідомо.